у дні передсвяткові, ми відчули, напевне, таку велику навантаженість. Навантаженість у всьому. Корки на дорогах, черги в магазинах. Людина думає, готується, купляє гірлянди, світила і так далі, щоб створити собі атмосферу свята. Але уявімо собі такий момент, що подує сильніший вітер, вимкнеться світло. Наші гаджети стануть безкорисними. Ніщо довкола не буде світити, грати, але що залишиться? Залишиться поруч дружина, чоловік, діти, залишиться колядка. І, власне, оце і буде творити правдиву атмосферу Різдва Христового. Бо навіть більше, щоб відчути, пережити Дух Свята, Рождество Христове, потрібно взяти участь у богослужіннях цього різдвяного циклу. Адже вони сповнені великою тайною, вони нам дають пояснення багатьох речей. Вони нам дають справді відчути і пережити отой дух Різдва, Різдва Христового. Тому бажаю кожному з нас направду пережити Рождество Христове, створити справжню духовну атмосферу цього пережиття. А найкраще ми це зробимо тоді, коли будемо всюди колядувати. Коли наша колядка буде лунати і в наших домівках, і в наших храмах. Коли вона буде лунати і у палатах лікарні, і десь на посту, і на робочому місці, всюди. І це буде справді творити оцю справжню атмосферу Різдва. А справжнє пережиття Різдва будуть творити святі таїнства. Коли ми прийдемо до таїнства сповіді і вишкребаємо свого серця все те зло, всі гріхи, очистимо то серце, і тоді через Євхаристію, через причастя приймемо ото новонароджене дитя до свого серця. Отакого правдивого пережиття цього свята Різдва Христового собі і вам, дорогі у Христі, бажаю. У неділю перед Різдвом Христовим Свята Церква у євангельському читанні має ось цей уривок про родовід Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Поколін же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколін 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі, народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус». Для сучасного християнина, який не звик багато часу приділяти слуханню, цей фрагмент Євангелія може видаватися, даруйте, але нудним. Адже більшість імен ми не знаємо. Хоча деякі імена, як Авраам, Давид, ну і, звичайно, Йосиф, ми добре знаємо. Для чого церква дає нам цей фрагмент? Мусимо зрозуміти, що євангелист Матей, який писав цей уривок Євангелія, звертався тоді до юдеїв і, відповідно, зараз до нас, християн, щоб цим уривком показати, що, власне, ось цей чоловік, Ісус Христос, він той, про кого пророкували пророки. Він той, на кого чекало людство. Ось він із того роду, а той рід із того, а той із роду Давида, а Давид із роду Авраама і так далі. Тобто для нас
цей родовід є дуже цінним, тому що він демонструє, що, власне, Ісус – це той Бог, який мав прийти на землю. Ісус Христос приходить до нас, Господь Бог приходить до нас, як немовля. Приходить, народжується в убогій стаєнці. Тим демонструє свою покору і любов до людини. Тим показує те, що кожен з нас теж має обов'язок дбати про немічних, доглядати, допомагати потребуючим. Господь своєю любові стає залежним від людини. Тільки уявімо собі, це є велике таїнство. Бог воплочується, стає подібним до людини. Абсолютно подібний до людини у всьому, окрім гріха. Господь з превеликої любові дарує нам Сина, щоби Син, прийшовши на землю, взявши на себе хрест, оці хресні страждання, терпіння, відкрив нам можливість знову бути в раю. Бог Син, немов би задосить, учиняє Богові Отцеві, адже людство прогрішилося, починаючи від Адама і Єви, закрило перед собою рай. І приходить Христос у вигляді немовляти, щоби цей рай відчинити. Це є велика містерія, велика тайна Божого воплочення. Господь приходить до людини, стає близько-близько до неї. Нехай новонароджене дитя благословить нам цей рік, і нехай кожен з нас дійсно переживе оту велику містерію Різдва Христового. Христос рождається. Славімо Його!